Від, друзі, крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо у Москві Раптово кинулися готувати бомбосховища. В укриттях обладнують навіть спальні місця. Влада Москви почала готувати бомбосховища для місцевих жителів. В укриттях обладнують спальні місця, а поруч розвішують інструкції з евакуації та збору тривожних валізок. У деяких московських житлових будинках підвальні приміщення переобладнують у бомбосховища, там же розміщують інструкції з евакуації та збору тривожних валізок. Адреса одного з таких будинків Чертанівська 13. На відеознятому там можна помітити столи, стільці, ймовірно, спальні місця йдеться у повідомленні телеграм-каналу Сирена. При цьому зазначено, що на сайті державних закупівель з'явився контракт на проектування бомбосховища для центральної клінічної лікарні при Кремлі. Приміщення буде розраховане на 800 осіб і має захистити від вибухової хвилі радіації. Контракт був укладений 24 травня. Атака дронів на Москву. 30 травня в Росії заявили про атаку дронів західних околиць Москви. Відразу ж влада РФ звинуватила атаці Україну, але Київ відкинув свою причетність. Радники Керівника офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Російська Федерація несе відповідальність за атаку дронів по її території. Він зазначив, що Кремль прийняв рішення спалити внутрішнє населення. Коли репресивний режим вмирає, він без сумніву в цьому ефективному стані вже не звертає уваги, кого потрібно вбивати зовнішнього ворога або внутрішню лояльну людину, який може не забезпечити збереження цього режиму. Зазначив політик в ефірі Фрідом. При цьому він сказав, що влада РФ буде відповідати за все, що вона робить, включаючи удари по власному населенню, які вона завдає, і буде все в більшому масштабі наносити подоляк на тлі в Білгороді та Москві вважають, що Кремль прийняв для себе внутрішнє рішення спалити кількість внутрішнього населення, як встигнуть. Водночас у самій Росії закликали громадян готуватися до різних атак. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.